Добрий день, шановні колеги! Щиро рада вас вітати на всеукраїнській інтернет-конференції. Вдячна за те, що, не дивлячись на такий складний день, ви знайшли час для того, щоб витратити його на свою самоосвіту і навчання протягом життя. Залучаю вас бути активними, спілкуйтесь, задавайте запитання, і я думаю, що у нас з вами вийде чудова співпраця. Сьогодні з вами я, Дядюшкіна Ірина, і поговоримо ми з вами про медіаграмотність учнів та особливості застосування біоадекватної методики в часи невизначеності. Трішечки ближче познайомимось, а мені хотілося б побачити, що у вас все гаразд зі звуком, і ви мене добре чуєте і бачите. Поставте, будь ласка, два плюсики в чат, щоб я розуміла, що все гаразд, бо трішки тут був фальстарт. Будь ласка, напишіть два плюсики, якщо все гаразд. Я вчителька біології гімназії номер 3, учасниця, науковий керівник переможців Міжнародної олімпіади наукових проєктів в Туреччині та Гонконзі Genius Olympiad Ukraine. Я є авторкою курсу «Проєктна технологія навчання на уроках біології», спікерка на урок WebSTEM School «Ранок», сертифікована тренерка фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами. Тож сьогодні буде багато про творчість, про ресурс, звісно ж, про медіаграмотність, про безпеку в інтернеті, саме з точки зору того, як це виглядає сьогодні в часи війни. Більш детально, на чому сфокусую свою увагу. Вдячна вам за активність, дуже дякую за ваші плюсики, все чудово, що все гаразд, сподіваємось, що так і буде. Це медіаграмотність саме під час війни, це безпечний інтернет, це особливості застосування біоадекватної методики в часи невизначеності, методика залишається, але є нюанси. І, звісно ж, поділюсь секретами безпечного та ефективного дистанційного навчання, не дивлячись ні на які зовнішні, внутрішні чинники, хвилювання, загрози, небезпеки. Все ж таки нам своє робити і нам навчати наших любих учнів. Хочу почати з такої рубрики «Фейк чи факт?». Напишіть, будь ласка, я думаю, що чули всі, поцікавилась взагалі, дуже багато перечитую зараз, тому що дуже багато схожого, на жаль, в наші часи сучасні, порівняно з тим, що відбувалося в часи Великої Вітчизняної або Другої світової війни. І ви зараз бачите текст від очевидця, героя Радянського Союзу Веніаміна Грідіна, буквально його цитата: «Були вражені, німці вивозили не хліб, оголодуючи Німеччину, а знаменитий український чорнозем». Якщо ви згодні з цим, і ви вважаєте, що дійсно про вивезення чорнозему говорили багато очевидців, і про це є реальні факти, поставте, будь ласка, в чат цифру 7. Якщо ж ви не згодні з цією фразою, напишіть просто «ні». Отже, 7, якщо згодні, і ні, якщо вважаєте, що це не зовсім правдива інформація. Буду вдячна вам за це. Чекаю. Так, сімки пишуть. Угу. Дякую вам за активність. І дякую вам за ваші відповіді. Прекрасно, що ви пишете. Отже, нагадую, що сім – це якщо ви згодні з тим, що говорив герой Радянського Союзу. Не просто так. Не просто людина. Це важливо, коли повідомляється інформація, так звані є лідери думок. Да? На сьогоднішній день вони так називаються. Або авторитетна особистість, яка говорить якусь інформацію, і ми її тоді зовсім інакше сприймаємо. Але якщо поцікавитись і почитати труди саме істориків, то, наприклад, кандидат історичних наук Сергій Громенко говорив про те, що, як це не дивно звучить, німці достатньо скрупульозна нація, педантична нація. Вони вели скрупульозний підрахунок награбованого майна. Да? Тобто, от в мене це не складається в одне речення, але тим не менш – підрахунок або інвентаризація, да, награбованого майна. І в жодному звіті ресурс, земля, вірніше, як ресурс, не значиться. Чому? Причини зрозумілі. Географи і геологи допоможуть і скажуть, що дійсно це так. Земля – це дуже складний такий об'єкт на межі, да, живого і неживого, але земля має пам'ять. І для того, щоб вона працювала, мають бути не просто чорноземи, а мають бути степи для того, щоб земля зберігала всі свої властивості. Як добре воно, це дуже дорого і коштовно вивозити. Тому
Прагматичні німці, обираючи між вивезенням марганцевої руди та чорноземом, нацисти все ж таки схилялись на користь руди. Хоча я і сама дуже тривалий час, так само б, як і ви, поставила б сімку. Але ні. Ще одне дуже відоме висловлювання, коли ми говоримо про те, що позитивні хвилювання корисні, коли ми чуємо про те, що позитивний стрес, а це стрес, да, що він корисний, що він нас мобілізує, що він стимулює нашу імунну систему, нашу психіку. Напишіть, будь ласка, в чат. Якщо ви вважаєте, що позитивні хвилювання корисні, поставте, будь ласка, одиничку. Якщо вважаєте, що ні, то просто напишіть ні. Буду вам вдячна. Отже, одиничка або ні. Бачу, пані Валерія, да, історик теж міг помилятись, але якщо ви зануритесь в цю тему, подивіться, це не один історик, я вже, щоб, ну, детально, да, щоб ссилатись тут цитата і там цитата, почитайте. Є багато прямо міфів, да, Другої світової війни, їх просто безліч насправді, і можна поцікавитись цим і зануритись в цю тему, тому що, на жаль, дуже багато паралелі і дуже багато віддзеркалювання. Так, одиничка. Угу. Бачу, пані Валентина пише, що ні, пані Катюша Кулаковська пише, що ні. Ну, давайте розберемось з вами. Позитивні хвилювання. Стрес будь-який – це надмірна емоція, яка супроводжується викидом адреналіну в кров. І отже, да, це відбувається з підвищенням тиску. І негативні, і позитивні хвилювання, будь-які, запускають абсолютно однакову хімічну реакцію. І навіть радісні події, на жаль, можуть загострювати гіпертонічну хворобу. Звісно, якщо вона вже є у людини, да? А якщо немає, то буде подібна, да, симптоматика. Тому, не дивлячись на те, що нам хочеться всім позитивних новин, але їх також треба сприймати, щоб поруч була як мінімум склянка водички і щоб як мінімум ви не забували про дихання і про контакт, про опору з землею, да? Щоб ваші стопи стояли, щоб ви присіли, коли вам повідомляють навіть дуже гарні, навіть суперпозитивні новини. Тому, будь ласка, захищайте ваш організм від стресу. На жаль, це фейк, да? І нам треба бути підготовленими до позитивних хвилювань, так само, як і до негативних. І якщо, власне, щось таке трапляється, то не забувайте перемикати свою увагу в період психологічних навантажень, а ми з вами вже майже рік живемо в такому стані, на творчість, на прогулянки, на спорт, на наших домашніх улюбленців. І, власне, не соромтесь звертатись за допомогою до спеціалістів, якщо ви бачите, що самі ви вже цю ситуацію не можете здолати. Або до психологів, або до психотерапевтів навіть. Ну, якщо немає такої звички, у нас у багатьох ще й немає такої звички, то, як мінімум, у вас має бути людина, з якою ви можете це проговорити. І це дуже важливо. Нам так всім важливо, щоб в нас хтось вислухав. А що таке медіаграмотність? Якщо говорити суто про визначення, то це навички та звички, які допоможуть вам критично сприймати повідомлення різних медіа, традиційних, соціальних мереж, зовнішньої реклами, партизанського маркетингу. А якщо ж ми з вами говоримо і дивимось на це в тих умовах, в яких ми проживаємо з вами зараз, то є нюанси. По-перше, треба пам'ятати, всі новини, вони не об'єктивні. Весна буде, підсніжники свідоцтва того, що так чи інакше завжди весна, розквіт і перемога світла над темрявою, вона буде, це 100%. Це треба пам'ятати. А от до новин треба ставитись дуже і дуже уважно. Ключові поняття щодо медіаграмотності сформулював канадський вчений Джон Панджента. Основні такі, найголовніше. Медіа формують наше почуття реальності. Ставлення до об'єктів реального світу. Воно формується саме на основі медіаповідомлень, що їх сконструювали фахівці, які переслідують певну мету. Навіть якщо ви щось зводите в пошуковик, вам видають не те, що ви шукаєте, а те, що потрібно, щоб ви побачили. Так?
А створення медіапродукту – це бізнес, і про це ніколи не треба забувати, треба завжди мати це на увазі. А будь-яке медіаповідомлення транслює певні цінності. Медіа впливають на політично-економічну ситуацію і можуть провокувати соціальні зміни. Медіа змушують нас замислюватись про події, що відбуваються в інших країнах. Саме тому ми не забуваємо нагадувати весь час про себе. Тому що, ну, насправді, те, що близько, да, те ми сприймаємо. А те, що далеко від нас, те ми не сприймаємо. Тому треба говорити, треба нагадувати про те, в якій ситуації знаходиться наша країна і наші люди. Основні правила. Їх таких 6 основних. Формуйте свою стрічку новин у соцмережах безпристрасно. Перечитайте один раз новину, відкладіть другий раз і тільки потім думайте, власне, що ви будете постити, в якому це буде вигляді, чи це буде ваш приватний аккаунт, чи це буде ваш робочий, можливі ж різні варіанти, да? Ми по-різному присутні в соцмережах, і це треба враховувати. Видаліть недостовірні джерела. Не відволікайтесь на те, що для вас неважливо. Дуже часто ми, шукаючи щось одне, переключаємось, це якраз і про партизанський маркетинг, в тому числі ми переключаємось на дуже багато різних речей і проводимо набагато більше часу в інтернеті. Слідкуйте за якістю. Живіть своїм життям. Оце найкраще правило. Зробіть собі хоча б один день, коли ми з вами знаходимось поза межами інтернету, коли ми з вами не спілкуємось, наприклад, з нашими, я не знаю, партнерами, колегами по роботі. Просто відкладіть, зробіть якусь паузу, тому що насправді, якщо ви передивитесь час, який ми всі проводимо з вами в соціальних мережах, коли ми відслідковуємо новини, звісно, зрозуміло, що 24 лютого і мінімум ще місяць по тому ми сиділи всі безперервно в гаджетах. Нас зупиняла тільки відсутність електроенергії, інтернету тощо. Так неможливо, так довго не може тривати. Тому живіть своїм життям, намагайтесь продовжувати жити і не відкладайте емоції на потім, тому що нам треба бути сильними, нам треба бути відновлюватись і відновлювати нашу прекрасну країну. Виділяйте час, щоб подумати. Щоб подумати, щоб опанувати певну ситуацію або певну інформацію. Подумайте з точки зору на те, а на що я можу вплинути, а на що не можу вплинути. Якщо це та ситуація, на яку ви зовсім геть не можете вплинути, то, можливо, треба приглушити свої емоції. Агресію перевести в творчість, в креативність, якимось чином нейтралізувати ту чи іншу сильну емоцію. Якщо ми говоримо з вами про медіаграмотність під час війни, в нас додаються певні такі важливі нюанси. Ну, по-перше, споживайте інформацію лише з офіційних джерел і радьте те саме робити вашим учням. Відправляйте сенсаційні новини на карантин. Що таке карантин? Як правило, да, навіть є така, ви знаєте, всі, коли ми щось передивляємось, да, там прям пишуть майстри заголовків. Да? Іноді береш, відкриваєш заголовок, правда, такий, який нас, нашу увагу повністю, да, відволікає від всіх інших процесів, ми читаємо і розуміємо, що ані слова про те, про що говорилось, заголовку немає взагалі. І плюс ще один момент, що коли новина подається з надмірною емоцією, вона, як правило, як і все, що робиться з надмірною емоцією, це, як правило, про токсичність. І ми можемо відкласти карантин, це умовно, звісно, на 1-2 години. Не репостіть, не публікуйте, зачекайте. Можливо, буде спростування цієї новини. І ви збережете свій авторитет і свою, якщо це стрічка в соцмережах, да, збережете її в нормальному стані. Не поширюйте сумнівні пости. Перевіряйте одну і ту саму інформацію через декілька джерел. Враховуйте небезпеку зламу та хакерської атаки. Це також дуже важливо. Не довіряйте неперевіреним групам в соцмережах, телеграм-каналах. Ну і ще крайнє. А що там у нас з незаангажованістю політологів, політтехнологів? Ви вірите в це? Ну, звісно ж, ні. Звісно, що пам'ятаємо. Попередньо ми говорили, що все завжди має свою мету, що це завжди про бізнес. І, звісно,
ця мета не буде відповідати тому, що, власне, можливо, потрібно нам з вами. І це треба враховувати. Основні три правила для наших учнів, які ми їм маємо транслювати, перш за все, своїм власним прикладом. Не поширити інформацію про переміщення українських військ, техніки тощо. Важливі стратегічні об'єкти. Не демонструйте місць уражень, особливо одразу після того, як щось трапилось, те, що ми називаємо прильотами. Да? Не подавайте інформації про скупчення людей будь-де, від вокзалів до трас. Бо будь-яке масове скупчення людей може стати місцем трагедії і може стати картинкою для іншоземних медіа. З не того боку, як буде висвічувати, звісно, з якого це насправді мало б бути. А якщо ж ми повернемось з вами, вже знаючи ці поняття і ці основні правила, і ці основні принципи медіаграмотності, якщо ми зануримось з вами і пригадаємо, що ж таке безпечний інтернет, у нас є уява, в нас є таке розуміння, що ж таке, власне, безпечне інтернет-середовище. Це безмежний океан. Безмежний океан інформації, в якому ми можемо знайти все, що нам необхідно. Ми можемо використовувати чудові сайти, можемо використовувати безліч неймовірно гарних ресурсів. Але там ще трапляються неймовірно страшні тварини. Ось така мінога у вигляді ігрової залежності. Є? Є. Ми не можемо цього з вами, на жаль, спростувати цей факт. Це є. І вчені біологи виділили ген залежності. Але не дивлячись ні на що, все ж таки ми можемо з вами це контролювати. Ми можемо як дорослі на це впливати, перевіряти час перебування наших рідних дітей, наших учнів, власне, де вони, що вони і як вони, і звертати увагу на будь-які зміни в поведінці. Це, звісно ж, небажаний контент, який вам пропонують, який ви, може, і не хочете читати, спостерігати, а він до вас потрапляє, так чи інакше. Ми можемо говорити з вами про небезпеку віртуального спілкування. Не забувайте, що ми, як метелики, летимо на оцей прекрасний світлячок, а за цим світлячком може ховатись в темряві величезний, страшний, хижий звір. Тому дуже обережно треба ставитись, і ці всі небезпеки нікуди не ділись. І про це все треба говорити з нашими учнями, що треба дуже обережно ставитись до віртуальних знайомств. Особливо, коли ми переходимо з віртуального знайомства на знайомства в форматі офлайн. Тому що може дуже сильно відрізнятись та картинка, яка є в соцмережах в якості аватарки, і те, що насправді собою являє та чи інша людина, з якою спілкувалась дитина. Звісно, що от така акула – це віруси і сюрпризи, які ми можемо зустріти в безмежному океані інтернет. Звісно ж, оцей восьминіжок – це неправдива інформація, медіаграмотність і всі принципи, і всі поради вам на допомогу, опановуйте їх, користуйтесь ними, радьте їх своїм учням, рекомендуйте для того, щоб нами ніхто не маніпулював. Це перш за все про нашу свідомість, це перш за все про нашу з вами свободу. Ну і звісно ж, неконтрольовані покупки. Доведено вже багатьма вченими про те, що інтернет таїть в собі небезпеку. Ще під час локдауну дуже багато людей, які ніколи не робили ніяких закупів в інтернет-мережі, вони перейшли так чи інакше. Дуже багато мереж, які просто можна, да, там продукти першої необхідності, да, там продукти для побуту, продукти харчування. Зараз дуже багато мереж мають свої такі можливості доставляти вам додому. Ну і, звісно ж, ми затаємо. Так от, як є правило, що ніколи не ходіть в супермаркет голодним, да, щоб не взяти втричі більше, ніж то потрібно для вашого холодильника, те саме стосується і неконтрольованих покупок в мережі інтернет. Коли ми віддаємо матеріальні кошти, паперові кошти, а коли ми відчуваємо їх там запах, хрусткіт, купюр, да, ми бачимо, скільки віддаємо, нам їх трішечки шкода віддавати, да, обмінювати на товар. А коли ми віддаємо в інтернеті, це все відбувається набагато легше, набагато простіше. І ми не в змозі контролювати. Так влаштована наша психіка. Ми набагато легше віддаємо в електронному форматі. Тому, будь ласка, це треба також враховувати, і все ж таки, враховуючи нашу ситуацію з відключеними електроенергією, з нестабільним інтернетом, мати, перш за все,
кошти, які ви можете використовувати безпосередньо не в інтернеті, не розплачуватись карткою і так далі, тоді ви будете більш уважно стежити і не створювати таких емоційних, неважливих, можливо, для вас покупок. Пропоную в інтернеті пошукати інших абсолютно безпечних тварин. Ну, звісно, що я, як вчителька біології, я знайшла для своїх ношенят отакі класні зображення тварин, де показана швидкість, з якою вони рухаються. Звісно ж, треба довести, і це, до речі, такий ще момент щодо виховання учнів, коли, знаєте, в дуже багатьох вже поняття, що людина – це, да, цар звірів, ми над усіма. А тут навіть, якщо це людина, яка дуже швидко бігає, людина-спринтер, він пробігає 37 кілометрів. А я пропоную учням, будь ласка, використовуйте додатки ваших телефонів, використовуйте ваші годинники, а спробуйте перевірити, а за скільки ви пройдете, а яка швидкість у вас буде. Це і про звичайний експеримент, це і про рух, який нам допомагає позбавитись нашого психологічного стресу. Це і про те, щоб розуміти, власне, що в чомусь тварини набагато краще за нас. І таких якостей насправді дуже багато. Тоді буде більш поваги до братів наших менших, які на сьогоднішній день, на жаль, на нашій планеті страждають також від усього, що відбувається. А якщо говорити про медіаграмотність, про безпечний інтернет, так чи інакше, ми з вами зараз, велика кількість учнів нашої країни навчаються переважно в онлайн-середовищі. Переважно це дистанційне навчання. Є форми змішаного навчання, звісно. Але біоадекватна методика, вона унікальна в тому плані, що ми її можемо підлаштувати під будь-яку форму навчання. Що тут цікавого? Якщо говорити про біоадекватність або інакше ноосферна методика, ноосфера, пам'ятаємо, це розумова оболонка Землі. Ну, для мене завжди, коли я говорю про ноосферу, для мене завжди спливає картинка з Аватару, коли підходиш до дерева Ейво, да, там прикладаєш цей хвостик, і в тебе зв'язок з деревом, з рослинкою, ти чуєш, що говорять птахи і так далі, і так далі. Це про інтеграцію Всесвіту, це про розуміння того, що ти є часточкою Всесвіту. Як же ж це все віднести до наших уроків? А це основні такі компоненти, які ми вкраплюємо в те, що ми проводимо з нашими учнями. Це гуманізація, це гармонізація середовища навчання, не дивлячись ні на що. Це природовідповідність. Якщо в нас зараз такі вимоги, що 30 хвилин триває урок для 11 класів, для інших 25-20 хвилин, це має бути так, щоб не було перевантаження щодо органів зору наших, зорових аналізаторів, щоб не було перевантаження щодо наших вух, щоб не було перевантаження нашої психіки, та учнів, звісно, і учнів, і вчителів, всіх учасників освітнього процесу. Це, звісно ж, про екологізацію самого процесу навчання, що ми йдемо більше на компроміси, що ми вчимось домовлятись, ми вчимось комунікувати, не контактуючи безпосередньо. Для цього є різні варіації. Це якісний зворотній зв'язок з усіма учасниками процесу. Але це не виключає зовсім особистісно орієнтованого підходу. Це обов'язкова інноваційність. Ми всі використовуємо чудові інноваційні методи, не дивлячись на те, що ми з вами серфінгуємо зараз між відключеннями світла, між станами, коли немає стабільного інтернету, коли немає, можливо, технічних можливостей у наших учнів або у нас, але тим не менш ми підлаштовуємось під це. Це інтелектуальна безпека. І сюди знову ж таки про медіаграмотність, про безпечний інтернет. Саме вчитель, як керівник процесу, як ментор, як фасилітатор освітнього процесу, як наставник, як партнер. У нас же ж педагогіка партнерства має бути на сьогодні, бо інакше ми з вами просто не витримаємо. Саме він відповідає за те, який контент будуть споживати учні саме під час його уроку. Це про креативність і дуже важливо, це про системність. Я помітила по своїх учнях, причому абсолютно різних вікових категорій, про те, що
вони так реально засмучуються, коли раптом або повітряна тривога, або вимикають світло, і вони не можуть бути присутніми на уроці. Тому що ми для них є тим провідником в ті часи, а як було до, да? А як було до війни. Тому оця системність в навчанні, в освітньому процесі, вона дуже важлива. Це для стабілізації психіки наших учнів, які зараз хтось навчається в інших закладах за кордоном, хтось навчається тут, але умови у всіх зовсім різні, да, в тому числі і матеріальні, в тому числі і психологічні. Бо ми сьогодні вже маємо дітей, які є внутрішньо переміщеними особами, в яких батьки є в ЗСУ. І та дитина думає не про те, до якого терміну виконати домашні завдання, а чи повернеться мій тато, а чи вийде на зв'язок моя мама. І це треба розуміти. От ми для них є таким острівцем визначеності, в часи невизначеності. І це треба враховувати. І саме біоадекватна методика, вона дозволяє це зробити. Як зробити? Секретів успіху біоадекватної методики не так же й багато. Основних їх три. Це система. Система у всьому. Коли ви викладаєте завдання. Навіть якщо у вчителя відключають інтернет. Заплануйте заздалегідь, да, щоб в певний час це завдання учні побачили, щоб в них певний час був доступ до нього. Це зворотній зв'язок, якісний зворотній зв'язок. Як вам зручно? Через Telegram, через телеграм-канали, через чати, через Google Meet, да, якщо учні вам можуть писати в Google Classroom, наприклад, приватні повідомлення, можуть писати коментарі, ви виходите на зв'язок з ними під час синхронних уроків, і вони можуть з вами вирішувати будь-які питання. І вони мають розуміти, це знову ж про системність, не просто якісний зворотній, вони мають розуміти, а як у цього викладача, вчителя, як це буде. І це ще один такий момент, коли ми знижуємо їх тривожність. І це реально зробити. Ну і звісно ж, освітні платформи перевірені, адаптовані під вас, під ваших учнів, які вам найзручніше. Занурюватись це не буду. Є і інші мої виступи на вебінарах, на конференціях від чудових спікерів освітньої платформи Наурок. Ви можете подивитись, дуже багато цьому присвячено. А що саме, а як саме треба обрати? Я вам покажу трішечки, що я обираю, як я провожу такі найголовніші моменти. Де вчителю брати ресурс? Де вчителю брати підтримку? Звісно, що це готові онлайн-олімпіади та конкурси, в тому числі від освітнього проєкту Наурок. Це абсолютно безкоштовно. Це компетентно. Це не вимагає від вас великої кількості часу. Учні можуть виконувати це в той час, коли їм зручно. Не витрачайте час на те, щоб видумати велосипед, коли він вже є, коли прекрасні фахівці вже це створили. Користуйтесь, будь ласка. Це міждисциплінарні заходи, які ви можете організовувати в співпраці через трансдисциплінарний підхід з вашими чудовими колегами. Звісно, це ваш досвід. У нас уже у всіх є неймовірний досвід дистанційного навчання. Тепер ще трішечки ми його змінили, підлаштували під часи війни, коли ми не просто розкидані, та? Коли ми не маємо можливості зустрітись, коли ми не розуміємо, а коли точно ми плануємо, але ми не впевнені, а чи буде цей урок чи ні. І ми тоді маємо зробити собі, щоб в нас був план А, план Б, план С і план Д. Але в будь-якому випадку і ми, і учні маємо розуміти про те, що відбудеться. І ми досягнемо нашої сумісної мети і вивчимо той матеріал, який нам необхідний. Найголовніше, збережемо при цьому себе. Тож, наш досвід – це наше все. І, звісно ж, самоосвіта. Ніколи не пізно навчатись, навчання протягом життя – це наше все. Саме тому ми сьогодні з вами тут. Саме тому ми не втрачаємо надії, ми не втрачаємо оптимізму. А найголовніше, ще не забувайте, самоосвіта в будь-якому разі. І ще, якщо ви ходите і відвідуєте не тільки освітянські заходи, якщо ви відвідуєте якісь цікаві майстер-класи, не від освіти, а якщо ви відвідуєте, це може бути що завгодно, це може бути співоче коло, це може бути барабанна фасилітація, це може бути гончарна майстерня, це може бути малювання, все, що вам до вподоби, це можуть бути танці, соціальні танці, які завгодно. Все, що вам до вподоби, це все про самоосвіту, це все про утворення нових нейронних зв'язків. І це про те, що ми забуваємо на цей період
трішечки, звісно, про це забути неможливо ніколи, ми з вами бережемо свою психіку. І це важливо. І це наше все. Що ще? Є такі основні 4 моменти, які використовує біоадекватна методика. Я їх дуже люблю. Умовно називаю їх обов'язки, не тягар. Як це робити, все, що ми з вами робимо, із задоволенням, не дивлячись ні на що. Перше таке правило, воно дуже просте. З'їж жабу зранку. Зараз життя внесло в нього корективи. В нас різні графіки відключення світла. Іноді вони зовсім працюють без графіків, і не тільки світла, і води, і тепла, і всього іншого. Ми зараз вже настільки мобілізувались робити щось заздалегідь, планувати те, що неможливо запланувати взагалі, але все одно правило найголовніше залишається те, що вам найбільш неприємно. Зробіть спочатку, коли буде для цього можливість, а далі робимо те, що, власне, нам приносить задоволення. А для всіх це по-різному. Для когось це якась рутинна робота, для когось це, я не знаю, там заповнення журналів або ще щось. У всіх це по-різному. Ми всі з вами різні, і в цьому наша, власне, унікальність, і саме тим ми цікаві нашим учням. Їж слона по частинах. І тут не просто їж слона по частинах. У нас неймовірний обсяг завдань. Неймовірно важко виконати. Неймовірно важко приходити до вас, до прекрасної аудиторії, коли ти не спиш ніч, тому що є зовнішні чинники, які не дають це зробити, тому що інтернет, можливо, іноді в доступі з'являється у 2-й ночі, і ти заходиш, тому що треба підготуватись на завтра і так далі. Тому тут не просто слона по частинах розподіляти величезний обсяг роботи на якісь невеличкі часточки, а ще й важливо відділяти те, що треба зробити терміново, і те, що ще може зачекати. Не робити все. Пам'ятати про те, що не тільки ваш телефон, не тільки ваші гаджети мають бути весь час зарядженими, не тільки ваші павербанки, а ви самі не маєте втратити заряд. І треба берегти себе. Відновлюйте ресурсний стан всіми можливими способами для вас. Завжди пам'ятайте одне, що у вас є підтримка. Навіть зараз ви можете її відчути. А просто поставте свої стопи на підлогу. Відчуєте, можете закрити очі, не обов'язково дивитись на мене, можна слухати, як вони вас підтримують. А просто своєю спиною в кріслі чи на стільці обіпріться, от прям відчуйте цей контакт, а вас підтримує ваша опора, це ваш стілець або ваше крісло, а ваші підлокотники, якщо вони у вас є, якщо ні, ви руки поклали на стіл, або просто якщо ви лежите і вам приємно. І це також вас підтримує те, де ви є. І той, хто є поряд. А якщо немає нікого, у вас є ваші руки, не забувайте завжди. Ви можете обійняти себе і сказати: я тут, я є, я сама себе, сам себе підтримаю завжди. Отримайте задоволення. Коли виконали все це по пунктах, вам залишається отримувати задоволення від процесу. Чесно, мені зараз уроки синхронні з учнями, вони приносять не тільки учням радість, звісно ж, вони приносять і мені радість, тому що це зворотній зв'язок, це живе спілкування, це завжди цікаві ідеї, тому що наші діти, вони найкращі. Види рухавок. Не забуваємо про те, і біоадекватна методика – це про екологічність навчального процесу, а ми дуже багато з вами часу проводимо саме в гаджетах, за комп'ютером страждає дуже сильно оця наша частина шийка, да, в когось остеохондроз пробуджується, страждають дуже сильно наші очі, найбільше страждають. І тому я, незважаючи на те, що обмежена в часі урок, все одно використовую обов'язково рухавки. Рухавки можуть бути різними. Це може бути ритміка, що завгодно. Єдине, що під час онлайн-навчання, хоч в Zoom, хоч в Google Meet, хоч в Teams, дуже важко організувати синхронність. Це також не принципово. Заспівати, можливо, не вийде, тому що в кожного буде не вийде це зробити синхронно, але можна зробити ритми. Да? Хтось один показує, інші повторюють за ним, і так по черзі. Можна робити і так. І це нас повертає в нормальний емоційний стан, дає заряд на урок, наприклад. І найголовніше, коли ми з вами робимо отакі рухи, у нас дуже багато рецепторів на наших пальчиках, на наших долоньках є проєкція всіх наших органів. І це завжди
в нас, пам'ятаєте, той кортизол, який нам жити надає, і адреналін. А це якраз кожен наш такий рух, він надає нам ендорфін. І для цього не треба їсти шоколадку або бананчик, або ще щось, щоб потім страждати через те, що ми десь додали зайвих кілограмів. Це кінезіологічні вправи, які включають обидві півкулі. Зараз покажу, спробуйте зробити разом з моїми дівчатами. Це можуть бути тематичні рухавки. Вивчаємо очі, робимо рухавки для очей. Вивчаємо з учнями 8 класу, наприклад, вухо, робимо вправи для вух. Можемо там для рук, для чого завгодно. Вивчаємо про вміст води в організмі людини, робимо вправи, які або там можуть прибрати набряки, або прибрати застій лімфи, або ще щось. Їх безліч, їх можна використовувати, їх можна змінювати. Якщо зацікавитись, зануритись, це дуже просто, це дуже швидко, 1-2 хвилинки. Але це позитивний настрой на урок, і це і організаційний момент в тому числі. Приклад ритмічної рухавки ви можете подивитись за цим QR-кодом, можете прямо зараз, якщо є можливість, його собі зісканувати, зберігти і, власне, спробувати разом з дівчатками. Для чого це робити? Знову ж таки, це швидко повертає нас до природних ритмів, це відчуття єдності з командою, це наші, знову ж таки, долоньки з ендорфіном, це звичайна склянка, нічого не треба робити. Просто перегортаємо, да, і даємо певні рухи. Подивіться, я думаю, що вам сподобається. Ритмічних рухавок може бути дуже багато. У нас є бодіперкашн, в нас є, власне, да, ми можемо по тілу також. І це можна все робити дистанційно, ніяких проблем з цим немає. Учні можуть повторювати, як вам це буде зручніше. І це насправді дуже відволікає від тієї ситуації. Все, що ми переживаємо психічно, на рівні фізичного нашого тіла, ми можемо цю ситуацію покращити. Пропоную вам зробити з моїми дівчатами приклад кінезіологічних рухавок, щоб довго не розповідати, для того, щоб збалансувати ваші півкулі. Спробуйте, будь ласка, впевнена, що вам сподобається, якщо ви раптом ще такого не робили і не чули ніколи про це. А якщо робили, то тим паче, я думаю, що вам це зайде. Будь ласка. Угу, так, щось воно, секундочка. Так. Так. Угу. Будь ласка, це дуже просто, і це можна робити на кожному році. Я вам скажу більше, що подобається всім, від малих до дорослих дітей. Можна якісь окремі вправи, можете собі це зробити за правило. Почніть, наприклад, писати не правою рукою, якщо ви звикли правою, почніть лівою. Почніть робити, наприклад, чистити зуби не правою рукою, а лівою. І пробуджуйте свої півкулі, утворюйте нові нейронні зв'язки, і буде вам щастя. Насправді, кінезіологія дуже класно працює на відновлення. Рухавки для очей. Ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається. Це дуже відомий метод Уільяма Бейтса. Це робота з акомодаційним апаратом ока. Вони дуже прості. Якщо захочете, знайдете в інтернеті. Є
коротка версія, є довга версія, умовно кажучи. Ну, найпростіше те, що можна зробити з учнями під час уроку, да, виставляємо, наприклад, великий пальчик, отак, да, вподобайку. Дітям це зрозуміло, про що це, да? Виставляєте перед собою, дивитесь, власне, на ваш красивий нігтик, фокусуєте увагу на ньому, ну, а далі дивитесь, переводите погляд на щось, що знаходиться позаду вас. І таким чином, власне, задіяна акомодація ока – це одне з найпростіших. Можна намалювати ще краще, ефективніше, крапочку будь-чим, зубною пастою або помадою, або олівцем косметичним, поставити крапочку на склі і дивитись, власне, фокусувати спочатку увагу на ній, а потім далі. Ну і ще не забувайте про вправи і про колір, да? Зелений колір, він завжди відновлює наше бачення, наш зір, тому якомога більше дивитись в природному стані на зелену листву квітів, якщо це є у вашій кімнаті, на акваріум, якщо він є у вас, звісно ж, ну і на природні кольори, в принципі, ті, які є і які є навколо нас. Це вправи від Мірзакріма Норбекова. Якщо сказати дуже коротко цю методику, знову ж таки, зацікавитись, знайдете, оберете те, що підходить найбільше вам, підходить вашим учням. Більше того, ви ж не тільки учнів організовуєте, ви і себе. Пригадайте, скільки ви часу проводите за комп'ютером, не просто проводячи уроки, а потім перевіряючи домашні завдання, а потім виставляючи їх в один електронний журнал, в другий електронний журнал, да, там, в паперовий журнал. Це все напруга на наші очі. І вам це треба не менше. Здоровий вчитель – це запорука здорового освітнього процесу. Якщо коротко про його методику, то це малювання очима. Ну, можете малювати що завгодно. Можете просто почати з рухів, да, там, до крайньої точки. Дивимось там направо, різко, прямо так от, до больових відчуттів. Наліво, догори, донизу, по діагоналі. Можете малювати квіточку, оченята, можете серденько, що завгодно. Може при цьому вам трішечки запаморочиться, якщо з незвички, це нормально. Пробуйте робити ці вправи, щось для себе знайдете. Метод Дашевського, він дуже цікавий, це також про метод немедикаментозного відновлення зору. Він перший придумав використовувати мінусові лінзи, да, або увігнуті лінзи для того, ну і вправи з ними, власне, робити для того, щоб покращити зір. Звісно, що в школі або під час онлайн-навчання ви не зможете учням проводити ці вправи з лінзами. Але є, знову ж таки, основані на цьому методі вправи, які направлені на акомодаційний апарат ока, які дуже просто і дуже легко можна зробити під час онлайн-навчання. Мої учні нещодавно робили, там, коли ми досліджували око, там вади зору, вони робили таке просте дослідження. Ну, як просте, воно цікаве. Вони досліджували свої аналізатори, праве, ліве око, да, там на дзеркалі малювали, замічали розмір своєї зіниці, ну, а далі вимірювали за допомогою лінійки. А як впливає на це яскраве світло, а як впливає на це темрява, чому змінюються зіниці і так далі. Дуже цікаво, і при цьому це вправа для очей. Чому би і ні? Можна використовувати і треба використовувати будь-які емоційні моменти. Вивчаємо з учнями 5 класу на природничих науках, вивчаємо з ними агрегатні стани води, вивчаємо особливості світла, як відбувається поглинання, як відбувається відбиття, а як, власне, можна з якого сніга краще ліпити сніговика. Це все можна зробити на практиці, а якщо це можна зробити зі своїми друзями, якщо відсутня повітряна тривога, то це просто прекрасно. Якщо ми можемо подивитись на практиці, а який же сніг тане швидше, який брудний або який є чистий, і нібито це ми розуміємо, дорослі, що це дослідження, але діти це роблять з легкістю, вони роблять це граючи, і найголовніше, що вони комунікують один з одним наживо, і в них покращується настрій. Можна зробити отакий свій, це робила в мене Златуся, робила такого гарного сніговика, Поліна зробила такий прекрасний. З звичайних речей, да? Звичайна соломинка для пиття, звичайні сірники, які вона використала для того, щоб зробити свій сонячний годинник. Коли ми вивчаємо, да, власне, що таке світ. Це 5 клас, це ще не фізика, це проподевтичний предмет, але тим не менш. Якщо дітей зацікавити з цього віку, їм і далі буде цікаво, бо ми не забуваємо, не дивлячись ні на що, що відбувається, ми мусимо пам'ятати про мотивацію до навчання і не загубити наших дітей, не дивлячись ні на які складні обставини життя сьогоднішнього нашого.
А це вивчаємо знову ж таки про сонце, про вплив на живу, неживу природу. Да, що життя без сонця неможливо. Це одна робота, це інфографіка, це тільки вчаться учні, але є допомога, є готові шаблони в Canva, які можна використовувати і можна вчити виділяти це знову ж таки про інформації, про грамотну інформацію. Як знайти найголовніше? Як визначити ті факти, які точно є фактами, а не фейками? Як їх грамотно розмістити так, щоб ми звертали увагу? Як зацікавити тих, хто буде дивитись, щоб додати трішечки цікавих фактів, наприклад, про сонце і так далі. Це робота, знову ж таки, учня 5 класу Тимура, але вона достатньо цікава і я вважаю, що такий учень, якщо він починає так робити в 5 класі, то і надалі він не втратить мотивацію до навчання. Це може бути лабораторні дослідження, які на сьогоднішній день чудово підпадають саме під біоадекватну методику. Учні роблять те, що можуть, на своїй кухні, для них це стає міні-лабораторією, да? Те, що можуть зробити. Ну, наприклад, 5-9 клас, наявність ферменту пероксидази в клітинах рослин. Дуже просто, для цього не треба якихось суперінгредієнтів. Це звичайна картопля, це перекис водню. Ми відварюємо частинку, залишаємо. Більше того, ми можемо родину нагодувати пюре, да, або там відвареною картоплю. Але ми наносимо на варену перекис, ми наносимо на сиру. На сирі ми бачимо, з'являються бульбашки, на варені не з'являються. Ми бачимо, що відбувається. Фермент пероксидази зруйнований і, власне, виникла денатурація білка. Просто, легко, інформативно. І дуже багато є місця в цих експериментах, як мінімум, на всіх природничих дисциплінах. Все це можна задавати, і учні із задоволенням будуть це робити вдома. В них зараз змінилось. Не всі відвідують гуртки, не всі знаходяться в звичному середовищі, не у всіх є можливість. А ось такі якісь прості дослідження вони з радістю зроблять. Це приклад. Так, як я починаю, да, там, свій урок звичайний, починаю завжди з домашнього завдання. Це про системність. Коли діти одразу бачать, яка це тема, що треба буде зробити вдома, детальна інструкція, що треба виконати, і всі матеріали необхідні для цього. Будь ласочка, ми з ними складаємо будову ока за допомогою інтерактивної вправи Learning Gaps. Ми можемо побачити, власне, як бачить не тільки наше око, а що бачимо ми в порівнянні, що бачить крев'ятка, що бачить рибка, що бачить пташка, що бачить, наприклад, хижак-савець будь-який. А що, наприклад, можна зробити за допомогою використовуючи інформаційну компетентність і різноманітні програми, можна створити, власне, самостійно 3D-модель ока. Да? І плюс іще команда пані Тетяни Засекіної підготували чудові матеріали, якими учні можуть користуватись під кожен параграф. Будь ласка, це невеличке відео, це буквально до 5 хвилин, які повністю відповідають підручника. І дуже зручно за ними робити конспект. І дуже зручно учням, які раптом через якісь причини, або через відключення світла, або через хворобу, або через ще щось не змогли відвідати урок, вони абсолютно все повністю зможуть потім відновити і самостійно це зробити, якщо це в системі, якщо вони навчені, як це робити. Ну і ще про емоційний момент. Використовуйте все поле, в якому працюєте. Це в нас під час уроку ми вітали учня з днем народження на початку. Емоційний момент. От у них вже заставка є, і учні, звісно, надсилають такі реакції. Не всі можуть сформувати свої думки. Якщо вислухати всіх, можливо, і багато часу разом, звісно, що ми привітаємо синхронно, а тим не менш, це можна використовувати. Використовуйте все, що є. Використовуйте чат, використовуйте джамборд, використовуйте реакції, все, що можливо. Якщо це в Zoom, ви можете малювати разом з дітьми. Вони можуть в чаті писати, давати відповіді на запитання. Тут якраз от в нас оптичні прилади, да, там і оптичні ілюзії, знову ж таки, день народження, знову ж таки, вітали. І це не займе багато часу. Учні під цей час, наприклад, да, там, в них є час записати тему, розібратись з домашнім завданням. Але приємно всім. І ці емоції нічим не заміниш. А можна їм запропонувати зробити отакі фото. Я думаю, що всі робили з сонцем або з місяцем там фото, коли тримаємо на долонці, да, там на морі або ще щось. А отакі фото, а ви пробували помістити сонце в багажник? А спробуйте, будь ласка, якщо є така нагода і можливість. І це прекрасне заняття для всієї родини. Тому що їм, звісно, це буде цікаво, це буде, як мінімум, хтось має сфотографувати, як мінімум, дорослі мають відкрити багажник, дати доступ до машини.
Так, захотілося 5 клас. Ой, це прекрасно. Приходьте. Я так люблю, я ще скажу просто. Це діти, ви бачите, що вони вмикають камеру, вони всі хочуть висловитись, їм всім. Не забуваємо, що ці діти, окрім того, що вони ношенята, вони 3 роки знаходяться на дистанційному навчанні. І у всіх воно проходило дуже по-різному. Когось це було просто домашнє завдання через Viber. Тому, звісно, це просто прекрасний момент, да, реалізувати і, можливо, по-новому мотивувати учнів до навчання. Jamboard – прекрасна можливість використовувати постійно. Ви робите готові фрейми, як у мене, наприклад, да? В даному випадку це STEM урок вода. Готові фрейми – це такі заготовки, да? Під кожен урок. А що тут? От у вас є обкладинка, наприклад, математика в даному випадку, застосування математичних розрахунків, аналітичних, графічних систематизаторів, статистичних обчислень. Майже в кожній темі на уроці біології ви можете це використовувати. Пані Тетяна Мастепан нас знайомила і підказала таку ідею, що ми можемо заготовити і, власне, використовувати на багатьох уроках. І це працює. Це, ну, просто неймовірно. Ви кожен урок просто змінюєте. От ви змінюєте інформацію, яку можуть учні додати. Ви можете їм дати можливість коригувати, можете не надати. Це як вже вам зручно, це все творчість вчителя. Ну і звісно ж ту саму інфографіку або відео, в даному випадку це скрайбінг від учениці, дуже класний скрайбінг, 1-2 минути, хвилинки, це динамічна презентація, і це учням дуже легко і просто сприймається, і вони можуть це передивлятись. Використовуйте дуже просто, це один з тих можливих варіантів дошок, онлайн-дошок, які ви можете використовувати. І більше того, ви можете щось підготувати, якщо це, наприклад, в мене там 9-11 класи, якщо це необхідні формули для розв'язання задач на молекулярну біологію, на генетику, на екологію, да? Я заздалегідь готую фрейм з готовими формулами, це дуже швидко, учні бачать, або, наприклад, як розв'язувати певні задачі, да? Або там на генетику щеплена зі статтю, або, наприклад, на дегібридне схрещування, або на моногібридне схрещування. Я їм вже даю готовий фрейм, а далі їм набагато простіше буде розуміти, власне, як оформлювати ту чи іншу задачу. Ви даєте алгоритм, ви показуєте, він є готовим, ви змінюєте. Ви можете робити копію з цього уроку, ви можете робити просто безліч слайдів, да, на одному там джамборді для паралелі зробити. Це вже ваша творчість, як вам зручніше буде. Ну і приклад, знову ж таки, якщо це практичне або лабораторне дослідження, дуже просто і дуже зручно. Я працюю в Google Meet, у нас гімназія вся працює в Google Meet, тому дуже просто я створюю в Google документі готовий їм шаблон, а учні далі вже коригують безпосередньо в ньому. Ось вам, будь ласка, приклад розв'язання задачі на дегібридне схрещування. Ми аналізуємо. Тут не забуваємо про академічну доброчесність, про повагу до учня. Ми працюємо в партнерстві. Я питаю дозволу. Ніколи не показую там, де є помилки, я питаю дозволу в тих учнів, в яких є найкращі роботи, а чи можна показати учням вашу роботу. І, власне, звернути увагу, заакцентувати, якщо щось треба проаналізувати, тільки загальний аналіз. Все інше в приватних коментарях під оцінкою учням. Не травмуйте їх. І так, всі ми на грані зараз, тому, власне, це такий найоптимальніший варіант. Не забувайте про те, що ми з вами всі трішки чарівники, і за допомогою того ж самого ментіметру, за допомогою хмаринок слів, ми можемо хоч кожен урок їх використовувати. Учням це цікаво, ви надаєте їм посилання, вони записуються. Все, що написано тут, хай воно з помилками, хай воно там щось буде там на російській мові. Це не принципово, в нас різні діти з різних регіонів України. Це настільки щиро, комусь потрібна PlayStation, комусь просто нова чашка, а комусь треба, щоб закінчилась війна, щоб був мир, щоб було здоров'я і щастя в нашій країні. Це можна робити на кожному році, під час виклику, під час підведення підсумків, під час рефлексії, як вам зручно. І не забувайте, якщо ви класний керівник, це чудово використовувати під час виховних годин, про які також не треба забувати зараз. Їм потрібна наша підтримка, так само, як і нам. Ну і найголовніше, я хочу нагадати слова Дена Брауна. Ми зараз всі українці, як ота мурашечка, яка тримає просто неймовірну вагу на собі, але вона витримує. Чому? А тому що, можливо, все на неможливе просто треба більше часу. А тому нам треба підтримувати себе, щоб ми прожили цей час якомога більш екологічно для себе.
Не забуваємо, що маємо силу навчати, і команда «На урок» продовжує працювати для вчителів України, не дивлячись ні на що, як написала пані Любов Цукор сьогодні, що ми плануємо і ми втілюємо в життя те, що ми запланували, не дивлячись ні на що. Я вам безмежно дякую за увагу. Я вдячна за ваші позитивні емоції. Я вдячна за те, що ви просто знайшли час, бачила, не відповідала в чат, просто що дуже багато людей писали, що вимкнули електрику, що дуже хочеться. Нічого страшного, буде все в записі, ви все це побачите, якщо буде бажання. Беріть, будь ласка, користуйтесь, буду рада, якщо вам щось допоможе. Я в відкритому доступі, будь ласка, за цими QR-кодами на урок сторінка, в YouTube-каналі Біострім, безліч дитячих проєктів і моїх робіт. В Фейсбуці є Ірина Дядюшкіна, так само, як і в Інстаграм. Єдине, що профіль зараз закритий в Фейсбуці, але якщо ви долучаєтесь до мене, якщо ви реальна людина і у вас є бажання дізнатися щось нове, будь ласка, я завжди буду на зв'язку. Якщо раптом не відповіла на якісь запитання, якщо вони у вас залишились, вони у вас виникли, ми з вами завтра, я впевнена, зустрінемось 100% під час панельної дискусії. І ще, зверніть увагу, протягом всієї презентації було дуже багато помаранчевого кольору. Додайте собі яскравого, додайте собі жовтого помаранчевого, додайте собі якихось ритуалів, які будуть вам допомагати жити. Ось, наприклад, такі свічки класні з мокосольки, з натуральним бджолиним воском. Дуже шкода, але повірте на слово, дуже класний аромат, що він передає. Його один раз можна тільки запалити. Бажання у них у всіх одне, чекаю слушної нагоди, щоб уже прям от 100% воно справдилося. Або такі, знову ж таки, це вручну зроблена свічечка з звичайної мандаринки. Ароматерапія нікому не завадить. Або такий класний кактус, який цвіте в мене в кімнаті. Просто добавте собі, додайте в життя більше жовтого, помаранчевого, яскравих кольорів, позитивних емоцій і всього того, що вам додає ресурсності. Безмежно вам дякую. Будемо з вами прощатися, тому що в нас пані Любов, не буду її затримувати. Якщо залишились питання, будь ласка, я в зоні доступу. І всього вам найкращого. Віри, не втрачайте віру, не втрачайте терпіння. Пам'ятайте, нам просто потрібно більше часу. Збережіть себе для майбутнього України, бо ми з вами робимо насправді надважливу справу. Ми вивчаємо і навчаємо наших учнів, а вони – майбутнє нашої прекрасної країни. Дякую вам і всього найкращого. Будьте здорові, тихої ночі нам всім.